Як і в Росії, 15 березня на окупованих територіях України відкрилися виборчі дільниці для псевдовиборів президента. Місцевих жителів активно заманюють на голосування для того, щоб створити пропагандистську картинку так званого волевиявлення народу. Так, у Маріуполі напередодні представники партії «Єдина Росія» на площі Свободи провели акцію «Флешмоб. Йдемо на вибори». Таким чином окупаційна адміністрація намагається стимулювати місцевих жителів прийти на виборчі дільниці. Крім цього, ставленик окупантів, так званий мер Маріуполя Олег Моргун, заявив, що на дільниці важливо прийти, тому що там також буде проводитись ще одне важливе для городян голосування – за реконструкцію громадських просторів. Перший етап голосування за громадські простори Маріуполя, які ми далі заявимо на участь у федеральному проєкті – формування комфортного міського середовища. У кожному районі міста визначено території. Про них вам розкажуть волонтери, які працюватимуть біля кожної виборчої дільниці та зафіксують ваш вибір. Громадські простори, які наберуть найбільшу кількість голосів, боротимуться за отримання грантової підтримки на благоустрій. Тобто хочеш благоустрою території – йди на псевдовибори. Там хтось танцює, хтось співає, хтось ще щось, але ж люди не йдуть. Всі відео, які є, які я бачив, людей немає, урни пусті, ну тобто таке. Те, що вони там заохочують людей прийти та на цих же дільницях проголосувати за благоустрій, за проєкт благоустрою там їхньої території, люди на це не ведуться. Ще на виборчих дільницях у Маріуполі влаштовують танці та показують циркові номери. У Донецьку теж не обійшлось без пісень. Також співали і у Шахтарську. А в Єнакієву і в Горлівці на честь так званих виборів зробили безкоштовний проїзд у громадському транспорті 15, 16 і 17 березня. У Донецьку безкоштовний транспорт для поїздки на виборчі дільниці надають деякі роботодавці. Після для співробітників влаштовують фуршет і обіцяють дати відгул, повідомляє читач телеграм-каналу «Можем пояснити». В угрупуванні ДНР заявили, що обійшли понад мільйон будинків для того, щоб проінформувати жителів про так звані вибори. В окупованому Лисичанську Луганської області під егідою партії «Єдина Росія» за кілька днів до відкриття виборчих дільниць роздавали безкоштовні гарячі обіди. У зруйнованому Сєвєродонецьку окупанти вирішили не морочитись і зробити виборчу дільницю біля під'їзду «Просто неба». У захопленому Енергодарі Запорізької області проходить побудинкове голосування. Окупанти приходять у квартири до місцевих жителів з урнами та бюлетенями. Таким чином псевдовибори відбуватимуться 15 і 16 березня, 17-го відкриються виборчі дільниці. Крім того, якісь активісти агітують людей йти на вибори і роздають їм календарики. В окупованому Генічеську Херсонської області напередодні псевдовиборів відбувся 500-метровий забіг, який за своєю формою нагадував галочку в бюлетені. Таким чином окупанти намагаються залучити молодь. Ребята обов'язково будуть участвувати в предстоящих виборах і обов'язково зроблять свій вибір. Молодим жителям окупованих територій Херсонщини, які голосуватимуть вперше, обіцяють подарувати настільну книгу молодого виборця. За словами окупантів, суть книжки полягає в тому, щоб пояснити важливість участі в усіх електоральних кампаніях та принципи демократичної держави, якою Росія і є. Але насправді, звісно, не є. Крім того, на Херсонщині людей пригощають так званим «руським борщом» у рамках трьохденного фестивалю «Херсонська самобранка», який дивним чином збігся з триденним псевдоголосуванням. Також працівники окупаційних адміністрацій на Херсонщині активно записували відеоролики з закликом йти на виборчі дільниці, бо це, цитата, історична подія. На території підконтрольній угрупуванню ЛНР, за словами очільника Луганської військової адміністрації, працівників бюджетної сфери змушують йти на виборчі дільниці.
Всім працівникам було поставлено завдання прийти на вибори, проголосувати за Путіна, причому створювати святковий настрій, брати з собою родини, фотографуватися біля дільниць, фотографуватися з тим, що, ну скажімо так, з радістю да, прийшли, віддали голоси. Крім того, здійснюється контроль за тим, щоб люди дійсно пішли на псевдовибори. Те, що контроль здійснюється постійно, там спеціально нагнали більше тисячі спостерігачів, яких набрали зі студентів, з курсантів, і вони якраз і є основними спостерігачами. Тому контроль за приходами волевиявленням тотальний. Кожному керівнику школи чи іншого закладу доведено прибути та проконтролювати, чи прийшли його люди, проголосували, всі відзвонюються, всі звітують. Там тому тиск на людей дуже сильний, причому погрожують і зарплати не платити, і звільняти одразу. Приходять на виборчі дільниці, ймовірно, за вказівкою зверху, колективами підприємств і в Маріуполі. Працюю я в Донбасгазі, ми вирішили колективом прийти, як говориться, проголосувати, виразити своє, тобто, желання показати, що все ж маріупольці хочуть голосувати. Звичайно ж, є якісь санкції. Звичайно, але ж ми розуміємо, що працевлаштовані явно не 100% працездатних людей у місті. І навіть ті санкції, вони змусять прийти на виборчі дільниці тих людей, які працюють, які вимушені працювати там, щоб жити якось. Да? Але ж то теж не дасть тієї картинки масовості. Її немає вже наразі зараз. Я впевнений, що її не буде. За словами правозахисників, будь-який примус до участі у виборах країни-окупанта є порушенням міжнародного гуманітарного права. Фактично, ми говоримо про цілий скоп протиправних діянь. Це і порушення права на участь у державних справах, це і порушення права на вільне волевиявлення, це і порушення права на свободу зібрань, це і також в контексті міжнародного гуманітарного права фундаментальне порушення основоположного принципу статус-кво антебалум, тобто фактично анексія, один із проявів анексії росіянами окупованих територій України, а також примус засвідчити на вірність окупаційній державі. Всі ці дії у контексті повномасштабного вторгнення, а також зважаючи на їхній масштаб та систематичність, мають бути визнані злочином проти людяності. Варто зазначити, що проголосувати на псевдовиборах можна навіть за українським паспортом або паспортом, який видавали угрупування ДНР і ЛНР. Тобто отримати пенсію чи меддопомогу можна лише маючи російський паспорт, а для так званого голосування за президента це не так принципово. Крім того, це дає простір для фальсифікацій. Гіпотетично ця людина може навіть проголосувати на кожному з участків, на кожній з дільниць три рази. І якщо ми говоримо про Маріуполь, ми розуміємо, що списків виборців там немає. Що стосується, чому ж люди з українським паспортом не можуть отримати пенсії, там ще щось, але мають право на вибір президента Росії. Та те тому, що, слухайте, для них, для окупантів, для Росії набагато важливіші амбіції президента, аніж права людей. Тому ось вам наглядна ілюстрація. Але якби окупанти не старалися, очевидно, якоїсь особливої картинки масовості на виборчих дільницях у них показати не вдалося.